Ми сьогодні будемо говорити про Джорджа Кіф, я вам буду розповідати, що сама знаю. Цей слайд перший я робила для лекції про Луїзу Буржуа, щоб показати, в який час, з якими художниками вона перетиналась. Ну, але він підходить тут і для Джорджа Кіф. І ми можемо побачити, що це художниця, яка також, як і Луїза Буржуа, прожила майже століття, 98 років, і жила в один час з Пікассо і іншими модерністами, а також сюрреалістами – Далі, Магрітом. І вона якраз застала Малевича і Кандинського, і, в принципі, я зараз вам покажу, що вона читала і любила теорію Кандинського, і на початку своєї художньої практики використовувала її. Значить, Луїза Буржуа, ой, боже, О'Кіф, Джорджа О'Кіф, ось вона. Вже з 12 років хотіла стати художницею. Але вдалося їй це зробити і почати кар'єру тільки біля 30 років. Хоча, в принципі, вона, коли захотіла стати художницею, зразу її батьки віддали на приватні уроки заняття акварельними фарбами. А потім вона поступила після 18 років в дуже престижний вуз чикагський на живопис, але через рік захворіла на тіф, і тому вона поїхала назад додому, і рік вона хворіла і відновлювалась, і потім вже не повернулась, тому що в родини не було вже грошей на її навчання. Вона була друга дитина з 7 дітей в родині. І потім після цього вона поїхала самостійно в Нью-Йорк. І там просто ходила в такий кружок, який організували інші студенти художніх вузів. Це називалось, здається, Ліга художників Нью-Йорку. І там вправлялась також в рисунку, в графіці і малювала вугіллям. Значить, перші її малюнки були... А, ну оце от... Оце її перші акварельні малюнки так виглядали. Бачите, ми, я так буду довільно інтерпретувати, що вона захоплювалася симетрією, очевидно. І взагалі протягом всього життя, от зразу вже це відчувається в її перших малюнках, вона шукала саме гармонії кольору і форми. Тобто такі композиції, де форма, міжформа мають значення, а також колір. Ну, колір тут ще дуже такий... Невпевнений. Отакі були її перші малюнки вугілля. Ось тут в мене книжка, я її потім дам в зал повертати. Ось тут просто більше тих малюнків. Це абстракції. Хоча абстракція як напрямок з'явилась буквально при ній. Вона зразу їм захопилась і почала також малювати абстракції. Але її абстракції все життя мають таку, ну, не зовсім абстрактну природу, а швидше за формою це абстракція, а за змістом завжди можна щось відшукати. Наприклад, в тих перших вугільних абстракціях це біоморфні мотиви або якісь елементи архітектурних форм, як, наприклад, ось на цьому слайді. І історія, тобто такий їй, так склалася, удача, доля, що її ці малюнки, які вона відправляла листуванням своїй подрузі, з якою вона вчилась в якомусь з художніх коледжів, і вона, ця подруга, без її дозволу відправила її малюнки у відому нью-йоркську галерею. І власником цієї відомої галереї був Штігліц, це зараз зайду.
окремо в мене Штіглиця нема фотографії. Ось вони вже разом. Ось це вони разом зі Штіглицем. Тобто Альфред Штігліц, дуже відомий фотограф, власник Нью-Йоркської галереї, впливова людина в арт-світі і в художньому осередку Нью-Йорка. Йому вони дуже сподобались, ці вугільні малюнки. Він ще не знав Джорджію. І він зразу погодився її виставити у груповій виставці в першій. І так вони познайомились, а згодом одружились. І Штігліц, він в принципі, оце його все фотографії, вона стала моделлю, і він зробив з неї персонаж, відомий бренд в мистецьких колах, тому що от, власне, він її все життя з ним кував, і вона вдягалась на той час досить екстравагантно, наприклад, з чоловічі капелюхи, і там потім я покажу інші фотографії. Пізніше, як вона вбиралась, тобто вона така була стильна, екстравагантна художниця, яка завжди мала свій імідж впізнаваний, і він її, так би мовити, розкрутив завдяки тому, що він був її чоловіком і галеристом. Але розкрутив він не безталанну жінку, розкрутив він талановиту художницю. Тепер про це, от ця фотографія, яку зробив Штігліц на тій першій виставці, це скульптура на фоні живопису. І вона дуже надихнула Джорджію Кіф, саме ця фотографія, і ви бачите, що вона потім стане малювати дуже подібні речі. Взагалі Джорджа О'Кіф надихалась фотографами, тому що її чоловік був фотограф, і вони були в такому фотографічному колі, тусовці фотографів. І найбільший вплив на неї, напевно, мав ось цей фотограф Пол Штрен, який почав перший фотографувати такі крупні плани, які, в яких знаходить, власне, цю також гармонію форм, світла й тіні, і які нагадували щось абстрактне, але насправді ну, це не абстрактне, це фотографія. І Джордж О'Кіф використали цей прийом. Тобто ось ці фотографії, та фотографія Штігліца, що я вам показала, її навели на думку, що такий прийом можна використовувати і в живописі. І стала малювати свої перші картини, які зробили її відомою. Це ось такі дуже приближені зображення квітів, квітки, яка також зразу, можливо, не впізнавана як квітка. Ну, цей конкретно приклад впізнаваний. Тобто це ірис, півник, такий збільшений, і ця робота має приблизно метр в неї перші ті полотна були. Тобто це дуже маленька квітка, збільшена до величезного розміру, і яка має, ну і це не одна квітка, тобто в неї завжди вона така розчиняється у фоні, ніби там ще далі за нею продовження того квіткового ансамблю. Повертаючись ще раз в минуле, я не показала, що після тих вугільних малюнків в неї з'явився колір, і власне тут треба сказати, що от цей синій колір якраз вона взяла в Кандинського, тому що вона захоплювалась його теорією синестезії, як колір і звук пов'язані між собою. І синій колір, він вважався першим найголовнішим духовним кольором, тому в неї з'явився перший колір синій.
І потім ці спроби кольорових малюнків, конкретно, наприклад, цей живопис, це вже її спроба відтворити музику, так само, як це робив Кандинський. Але в неї одразу з'являється глибина, простір. Тобто, якщо в Кандинського це були дуже такі пласкі зображення, то в неї вони дуже глибокі, трьохвимірні. Знову ж таки, такі, я би сказала, безкінечні. Тобто вдивляєшся, вдивляєшся, вдивляєшся і завжди щось знаходиш, якісь нові рівні цієї глибини. Так само, як і ось такі, наприклад, спіралі, це так само такі музичні картини. Крім квітів, також в той час були отакі також макродеталізовані живописні картини, наприклад, осіннього листя. І також це, наприклад, робота називається «Біла троянда». Але якщо б ми цієї назви не бачили, ми могли б це інтерпретувати як завгодно. І, в принципі, тогочасні феміністки так і почали робити, інтерпретувати це як завгодно і приписувати їй еротичні теми, фрейдистські, і буквально писати про те, що вона малює жіночі статеві органи. Але Окіф завжди не погоджувалась з тим, злилась і напряму просто казала, що від неї відчепились, і що вона малює квіти, абстракцію. Ну і взагалі-то вона захоплювалась квітами і казала, що люди ніколи не можуть взяти, роздивитись цю маленьку квітку, тому я їм даю таку можливість. Я малюю її великою, гігантською у всіх деталях, щоб вони могли встати, роздивитись, і таким чином вона ще й надає їй вічного життя. Тобто вона не в'яне на її полотні. Я вже показала, що крім квітів вона малювала раковини. От такі. І такі, як я показувала до того. І ще був такий епізод в її житті, що гавайська ананасова компанія якось їй запропонувала намалювати зображення для їхнього товару ананасів. І вона була на резиденції, по-моєму, двомісячній в них там на Гаваях. І після цього намалювали 20 робіт. Ось, наприклад, це ананас, це робота з цієї компанії. Потім, через те, що, в принципі, скільки б вона не казала, що ніякого еротичного підтексту в її роботах нема, все одно їй продовжувало це приписувати, і плюс ще й казати, що вона дуже жіночна художниця, якщо вона малює квіти. І зрештою вона перестала їх малювати в той період часу і перейшла на архітектуру. Ці от роботи, перші такі сараї, сараї, будинки, амбари якісь американські, також бачите, виконані у формі дуже простих, спрощених геометричних форм, де має значення колір і форма. І або такі, от тут ми бачимо якраз дуже такий модерністичний характер того полотна. Взагалі, у Джорджі О'Кіф від неї починають відлік американського модернізму. І її вважають першою американською модерністкою. І от такі потім дуже класні і яскраві роботи Нью-Йорку. Також вона відштовхується зовсім від мінімалістичних
простих форм і передає дух міста. І цей дух міста в неї має такий виражений характер. Він такий драматичний, безлюдний. Це конкретно, наприклад, нічне місто, але є і таке суворе денне місто. Зараз я також відкрию тут. Ось, наприклад, цей хмарочос намальований також за допомогою простих прямокутників. Людей ніколи нема, і взагалі вона захоплювалась дуже архітектурою, і архітектурою Нью-Йорку в тому числі. Такі, ну, тому що я завжди кажу свою інтерпретацію, але от коли я довго, наприклад, дивилась на цю роботу, вона мені нагадала такий якийсь дорогоцінний камінь, такий діамант, який виблискує тими вікнами. Більше, ну, тобто, завжди в неї можна читати декілька змістів її роботи. Ті квіти, тобто на них дивишся, і там якісь печери, ландшафти, гори. Так само і тут. Дивишся на будинок, і він здається не зовсім будинком, а от мені, наприклад, якимось таким відблискуючим діамантом. Ось таке. Тут трошки видно життя. Машини. Ну, взагалі, в тих вікнах також видно життя, тому що якщо вікна горять, значить там хтось живе. Після цих от пейзажів, не знаю, урбаністичних пейзажів Нью-Йорка, будинків, архітектури, настає депресія американська велика. Вона перестає малювати ці будинки, і ще, крім краху американської економіки, стається її особистий крах, її любимий чоловік її зраджує зі своєю асистенткою. І в неї стається депресія, нервовий зрив, і вона в той час їде в Нью-Мехіко, і там оселяється ось в такому будинку, вона його купує. Це було селище Абікю в Нью-Мехіко. І вона там починає проводити дуже багато часу. І починається зовсім нова епоха, ера її творчості з того часу. З чоловіком, треба сказати, вона не розстається до кінця життя. Вона приїжджає час від часу до нього в Нью-Йорк, вони далі залишаються в хороших стосунках. Ось це вже в барбекю, ці фотографії, це вона з чоловіком. Ось так знайшла кольорову фотографію, де дуже добре можна побачити, як вони виглядали в житті. І цей будинок, ось так він виглядав всередині, вона його купила, повністю відновила, він був зруйнованим і надихалась ним і зробила серію картин саме цього будинку. Ось це картини, власне. Ось тут добре видно. Тут будинок. Отак він виглядав, наприклад, ось ці двері. Ось ці двері, які дуже часто з'являються тут, наприклад, зі снігом на її полотна. Ось ці двері. Ця взагалі картина називається «Останні двері», але написано «Далеко до смерті». Оце дуже класна картина, відома, бо вона така, в неї одна, в принципі. Оце ця драбина конкретно. Це драбина, за допомогою якої вона залазила на дах цього будинку.
І вона її ось так метафорично на своїй картині підняла в небо, і називається ця картина «Драбина на місяць». «Драбина на місяць». Часто ці пізні роботи інтерпретують мистецтвознавці як такі, що належать до магічного реалізму. Це такий напрямок, коли в реалістичні зображення додається якась магічна та неправдоподобна деталь, предмет, подія. В цьому напрямку працювали письменники, наприклад, Маркес. І от, наприклад, ця робота, і зараз я покажу ще інші роботи, які можна віднести до цього напрямку. Це пейзажі Нью-Мехіко. Гори, взагалі, це такі пейзажі, які потім стануть чисто американськими, які, власне, будуть трактуватись як щось таке дуже американське, і тому її вважають американською модерністкою, бо вона завжди шукала цей, власне, модернізм, суто який не буде європейський, а який буде належати до американської культури. І вишукувала ці символи, які би були чисто американськими. І одним з тих символів, які вона відшукала, став череп. Вона дуже багато гуляла пустелею, одинокі прогулки, і там знаходила черепи різних тварин. Там корови, вівці, оленя. І почала їх малювати. І поєднувала їх з тими пейзажами, і плюс ще додавала квіти іноді. От ці пейзажі також відносять до магічного реалізму, плюс вони ще й зараз от вам покажу, ну ось тут, наприклад, або ось тут, вони вже такі навіть стають сюрреалістичні. Ці роботи ось такого плану, взагалі в неї біля 1000 картин, які вона лишила після себе. Тому от ці всі серії, які я показую, 2-3 картини, їх насправді там до 100 майже кожної серії. Ці роботи – це небо крізь кістки та зубедрені кістки тварин. Вона їх придумала під час Другої світової війни, тобто був такий дух, та війни вітав. І вони так само трактуються, як і такі портали в небо. І показує, що небо, воно лишиться завжди, будучи, не буде взагалі життя, бо для неї кістки були не символом смерті, а також символом життя, тому що тварина вже померла, а череп вона тримає в руках, череп для неї як живий і буде жити довго ще після того, як тварина померла. Тому вона взагалі ці кістки обожнювала і їх колекціонувала. Десь я... А, це, напевно, в книжці. Ось тут вона в себе в кабінеті. Там видно, що в неї багато є тих кісток. Ось тут теж висить череп на стіні. Возила їх в чемоданах, коли там, наприклад, їздила в Нью-Йорк малювати нью-йоркську свою студію. Ось відома фотографія, де вона тримає цей череп сама. І ось ще така романтична фотографія з чоловіком. І чоловік її помирає в 49-му, по-моєму, році, і вона повністю перебирається в Нью-Мехіко. Її вже дуже дістала ця вся богема і нью-йоркська, і художній світ.
І, в принципі, після смерті чоловіка вона веде такий аскетичний образ життя і вже не хоче ні з ким спілкуватись. Але в 45-му році, в 1945 році, їй зробили, тобто Окіф стала першою жінкою, художницею, якій МОМА, музей сучасного мистецтва Нью-Йорку, зробив ретроспективу. Ну, це взагалі така подія в житті художниці, що ну, її легітимізували повністю як зірку. І після цього вже їй не треба нічого досягати, її починають виставляти всі галереї країни, її картини, яких вже на той момент було багато, починають продаватись. І вона стає мільйонеркою, тобто її, в принципі, состояння під кінець життя налічує 70 мільйонів доларів. І вона, ну, тобто, ні в чому вже їй не треба нічого доводити, відповідно, їй не потрібно спілкуватись ні з журналістами, ні з галеристами. Вона може собі дозволити жити аскетично. І ось вона так і починає жити. Плюс після 60 років в неї, можна сказати, починається таке ж життя інакше, що вона починає подорожувати. Подорожує вона до того взагалі жодного разом не виїжджала за межі Америки. А після 60-ти вона і в Індію поїхала, і в Японію, і в Європу. І двічі сплавлялась в Америці на плотах по річці там, Колорадо. І от, власне, коли вона почала подорожувати, то вона вперше побачила землю з літака. І почала малювати такі абстракції. Тобто, знову ж таки, якщо б я вам це не розказала про те, що вона побачила землю з літака, ви б це, можливо, і не считали. Тобто, ви побачили б в цьому тільки абстракцію. Але насправді це все були річки, дороги, побачені нею з літака. І так само її дуже от захопила ця картинка хмар, коли людина піднімається над хмарами, це, в принципі, єдине, коли ми можемо таке побачити, це ну, або десь дуже високо в горах, або на літаку. Та? І от вона намалювала, це одна з останніх її взагалі картин в житті. Вона виглядала отак, тобто це була семиметрова картина, яку в це полотно вона на цілу стіну свого будинку натягнула і декілька років його малювала. І трагедія полягає в тому, що після 80 років вона починає стрімко сліпнути і вже не може займатися живописом. А прожила вона 98, відповідно, ще 18 років вона ліпила. Вона почала ліпити, ось такі були її керамічні вироби. Тут вона вже наприкінці життя. І ще така от була сплетня з її особистого життя, що після, власне, от коли вона почала сліпнути, тобто це десь вже, як я сказала, там 80 років, та, завівся такий мужчина, якого звали Хуан Гамільтон. І спочатку він її асистував як гончар. Тобто він її вчив ліпці, там, ну, плюс це ж теж фізична робота, ці всі розминати глину, запікати. І, але потім він просто став її суперблизькою людиною, таким асистентом, без якої вона кроку не могла ступити. І її родина, в неї дітей не було, але була сестра і племінниця. Вони запідозрили того Гамільтона в тому, що він хоче, тобто, привласнити ці її гроші. І, але ну, ми цього достеменно не знаємо про те, що він хотів чи не хотів, тому що, в принципі, він дуже добре про неї піклувався. Всі кажуть, що ну, тобто він
її возив там по лікарях, яких потрібно було. Коли стало зовсім зле, він переїхав спеціально в Нью-Мехіко, щоб бути поближче до лікарні. І вона, в принципі, щаслива, прожила ще 18 років до смерті, тобто ще 3 роки в Нью-Мехіко. Але у цьому своєму заповіті, в принципі, дійсно все було записано на Гамільтона. Але сестра і племінниця, вони почали судитись, вони знайшли сусідів, які... за допомогою яких вони нібито довели, що в неї вже починалась деменція, і вона цей заповіт переписувала під його тиском. Але справа до суду не дійшла, вони домовились, він забрав 15 мільйонів доларів і все решта віддав родині. Ну, а решта – це саме цінне, це були роботи. Тобто вони через то й переживали, щоб всі роботи, тому що вони знали, що коли вона з ними розмовляла, спілкувалася і була при свідомості, вона хотіла, щоб роботи дісталися американським музеям, були в Америці, і вони заснували фонд. Зараз є дуже хороший такий точний перелік всіх її робіт з описами на її сайті Georgia O'Keeffe, просто в інтернеті так і наберете, і зразу буде її офіційний сайт зі всіма роботами, і вони виставляються в музеях. Ця взагалі, цей BQ в Нью-Мехіко, він зараз зветься країною О'Кіф. Туди їздять просто паломники дивитись на цей от будинок, який я показувала. Її, тобто, наслєддя живе повноцінним життям і подорожує по світу у вигляді ретроспектив і виставок. Я би ще хотіла, щоб ви переглянули цю книжку. Да? І є художній фільм, його, правда, я шукала, нема в такому відкритому доступі, але його можна подивитись, напевно, на Амазоні платно. Художній фільм, там забула я акторів. Одним словом, відомі актори грають. І, по-моєму, Джеремі Айронс грає її чоловіка Штіґліца. В 2014 році її оця картина «Квітка дурман» була продана за 44 мільйони доларів. Як найдорожча картина художниці-жінки в історії. В принципі, це приклад такої художниці, можна сказати, яка, знайшовши один раз в житті оцей свій прийом, так, масштабування, збільшення, кадрування. Вона його використовувала протягом всього життя в різних темах. Це вигляд з її патіо на небо. Такий дуже класний, коли такі хмари біжать. Ці черепи ми потім бачимо і в байкерській культурі, і в різних інтер'єрах американських. Але це вона їх придумала. Тобто це вона віднайшла цей символ, який зараз став дуже розповсюджений в Америці. Ця картина, от яка була на обкладинці «Події», ось вона, це також небо крізь та забедрену кістку. Просто жовте небо. Якісь питання є, може, до мене? Ні, це що додати. Так. Є вірш і якось його... Вона вільно знайшла, і вона там проводить паралелі між собою якраз таки кісткою. Там ця тема простежується. Якщо буде цікаво, то його можна знайти на Poetry Foundation сайті. І мені здається, коли ти читаєш, ти більше розумієш взагалі, як вона бачить її світово. Добре, дякую. Не знала взагалі, що вона вірші писала. Ну, знаєте, не те, що вірш – абстрактний текст, як її картини на її мові. Я читала ще, що в неї був дуже такий характер непростий. В принципі, з нею так було складно спілкуватися.
Але я це і от коли про буржуа лекцію готувала, також там це казала. І взагалі, коли дивишся фільм про буржуа, там мандарин, паук, як він називається. Ну, про Луїзу Буржуа документальний фільм. А, коханка, мандарин і паук. І там видно, коли бачиш, бо з Кіф нема таких відео, де вона документальна, а з Буржуа, наприклад, є, то там видно така, що така жіночка дуже з непростим характером. І тут також є там свідки, які і там дівчата, які допомагали їй в цьому будинку, і вона там був шалений потік кадрів, бо ніхто не витримував її як господарку. Цікаво, що було спостерігати, як чоловік зображував на кадрах. Так. Якщо взагалі подивитися всі, які вони є, то відчувається, що вона типу взагалі повністю розслаблена. Це довіра якась стовідсоткова. Ну, так, вона там зображена просто настільки інтимно. Мені здається, що іноді навіть перед собою важко так розкритися. Ну так, цей чоловік, це ще такий, судячи з біографії, випадок, коли зі школи зразу заміж і до кінця життя. Ну тобто цей перший чоловік, він одразу, він був на той час жонатий, причому, коли вони познайомились, він розвівся заради неї, женився на ній, і вони отак все життя до його смерті були разом. Ну тільки цей випадок з асистенткою був. Вона помстилася з Гамільтоном. Ну так, але з Гамільтоном невідомо, можливо, це платонічні стосунки, все-таки вже було за 80. Але простий характер познається. А там ще був один якийсь фотограф, який з ним вона от подорожувала, і теж він знімав деякі от кадри, коли вона вже в старшому віці. Тобто так її чоловік весь час знімав, а потім оцей другий фотограф. Тому ось якось. Знаю, чи має це записано, чи не записано. А, я ще, до речі, забула сказати, що я хотіла провести паралель між цими, є такий традиційний бароковий натюрморт «Ванітас». Це коли зображений череп. Знаєте, я навіть скачала. Ну, коли в натюрморті обов'язковим елементом є череп, а потім цей череп поєднюється, наприклад, з живими квітами, з якимись фруктами, з якимись навпаки символами повного насиченого життя. І цей жанр, він, цей живопис, він якраз такий алегоричний, призначений для того, щоб нагадати оцю швидкоплинність життя, і про наближення смерті, і оцю мить таку, типу, викорбовану. І, ну, і, власне, вона ж теж малює череби з пейзажами, але вони зовсім, от видно, що в неї череп – це не як нагадування смерті, в неї череп навпаки, як щось таке дуже величне постає, такий як навпаки символ життя, хоча це ну, здається, якийсь оксюморон, череп, символ життя, але, ну, в мене, принаймні, складається таке враження, тому що цей череп завжди так розташовується на фоні епічних пейзажів гірських, і він несе таку силу за собою, і що він живе в тих пейзажах, тобто, і вона, власне, знаходила його в тих пейзажах і в тих пустелях. Тобто це такий вічний мешканець Америки, я би так це сказала. І він просто у неї так зображений, що він наче в повітрі зависить. Ну це тут, так, ну так. Да, там є такі, що такі ніби як стоять на горах або на... Він не відчувається так смерті, наче якийсь дух. Ну, або так, так. Ну, власне, краще дійсно дивитись так подовше, хвилин 10 на кожну роботу, і просто розмисляти, і ваша думка вас заведе кудись.
з'явиться ваша власна інтерпретація. Бо все-таки ми всі рефлексуємо згідно якихось наших досвідів, тому слухати лекції цікаво, але ще цікавіше віднаходити свої власні прочитання.